Господи, я перепрошую всіх глядачів каналу ТВ4, просто сльози радості, тому що я зараз можу звернутися до вас в ефірі каналу, на якому я зростав. Всі ті програми, тутті-фруті, що природньо, то не гріх, які я по сьогоднішній день згадую з невимовною радістю. Спасибі каналу ТВ4 за те, що дав можливість мені сьогодні привітати усіх містян, усіх тернополян з Днем міста і жителів області, всіх глядачів, хто нас дивиться в різних областях. Якщо ви не приїхали до Тернополя на День міста, то скажіть, чому ви це зробили? Адже тут так класно. Шануйте Тернопіль, любіть його і пам'ятайте, що міст багато, а файне одне.